Впродовж української історії українську мову знищували. Це робили царі, це продовжував робити радянський режим. І часом це продовжують робити сьогодні через засилля у українському теле- та радіоефірі російської мови. Це нав'язування, це експорт російської культури, який відбувається. Що пропонується законопроектом 3822? Він дуже простий. Він пропонує впровадження 35% пісень українською мовою в українському радіоефірі. Фактично, кожна третя українська пісня на українському радіо. Цього дуже давно чекали українські виконавці. Цього чекали українські авторі. Цього чекали композитори, студії. І цього чекає Україна, тому що силоміць сторіччями українську мову винищували. Сьогодні ми можемо впровадити таку квоту. Квотування мови є абсолютно європейським інструментом, який працює у більшості країн Європи. Дуже прошу підтримати даний законопроект і зробити сьогодні історичний крок для української мови, для України. Тому що мова є одним із базових засновків державності.